Вітаю глядачів на телеканалі «Ім-студіо». В ефірі програма «Діалоги». В гостях у нас Мар'яна Писаренко, педагогиня Мукачівського міського ліцею номер 8. Вітаю вас, пані Мар'яно. Для початку розкажіть, будь ласка, про себе. Я вчитель Мукачівського ліцею номер 8. Навчаю наших діток історію. Працюю у Мукачівському ліцеї номер 8 восьмий рік. До цього працювала у загальноосвітній школі номер 1, а також працювала у, тоді заклад називався «Будинок школярів Мукачівський», зараз це є Мукачівський центр дитячої та юнацької творчості. На той час я ще була студенткою, навчалася і паралельно працювала. Зараз працюю з дітками. В основному це дорослі дітки. У мене за всі ці останні роки були учні 8-11 класів, це вже такі дорослі дітки. А в цьому році я стала класним керівником 5 класу. Дітки, які навчаються за програмою нової української школи, ну і працюємо з ними тепер місяць. Перший місяць нашої роботи якраз підійшов до завершення. Нова українська школа, вона існує в Україні вже на протязі 5 років. Але бачу з прикладів, що не кожен батько, не кожна мати розуміють, що саме це означає. Чи можете розказати більш детально, що саме це означає для дітей та для вчителів? Ну ж, у нас функціонує вже 7-й рік. Це нові підходи. Це про абсолютно інакше ставлення до дитини і абсолютно інакше ставлення дитини до навчання. Діти змінюються, покоління змінюється, діти зараз не такі, ну ми це чуємо постійно, що діти не такі, як були, але в даному випадку діти не такі, це звучить як комплімент. Дітки зараз зовсім іншої формації, дітки зараз зовсім по-інакшому сприймають, і тепер у нас учні, вони є практичними, вони відразу мають розуміти для себе, чому вони це вчать і для чого їм це у житті. І програма НУШ побудована у такому ракурсі, що учні відразу можуть використовувати свої знання на практиці, і вони одну тему у початкових класах вивчають один тиждень з усіх предметів. Наприклад, якщо у нас іде тема, ну я такий елементарний приклад назву, можливо, некоректно я зараз назву тему, ну але до прикладу візьмемо, наприклад, космос. І от ми про цей космос і задачі розв'язуємо на математиці, ми обговорюємо тексти на читанні, ми обговорюємо твори, пишемо речення, розбираємо на українській, на письмі, на українській мові. І от дітки на всіх предметах і вивчають впродовж тижня тему космос, наприклад. І дуже взаємопов'язано все, предмети між собою взаємопов'язані, елементи переплітаються, і тому діткам легше, тому що вони матеріал однієї теми можуть почути на декількох предметах. І як мінімум практика тут полягає в тому, що знання вони можуть використати не тільки на одному якомусь предметі, але й на інших дисциплінах. Тому, ну, якщо говорити про НУШ, це дуже довго говорити. Але наша освіта потребувала змін, тому що дітки інакші, дітки ефективніші, продуктивніші зараз, і вони свідоміші, набагато свідоміші. Вчителям, скажіть, краще працювати по цій програмі? Вчителям... моя позиція така, вчителі мають навчати, і ми стараємося донести до дітей нові знання. А вже за якою програмою ми це робимо, це важливо, але все рівно вчитель господар у себе на уроці. І він чітко розуміє, який має бути результат, що дитина має отримати впродовж уроку, і з якими знаннями вона має вийти з цього уроку. Тут у нас трішечки отак от, ну, непорозуміння, але це тут винуватих нема. Ну, є винуваті наші сусіди, тому що, на жаль, так склалася ситуація, що, слава Богу, початкова школа запустилася, і оснащені кабінети, і матеріально-технічне забезпечення в хорошій якості. Ну, дуже багато дійсно постаралися для діток. А коли початкова ланка переходили у старші класи, там якраз і розпочався повномасштабний етап вторгнення Росії,
повномасштабний період війни, і трохи фінансування вже старшої школи було зменшено. Ну, зрозуміло, що всі кошти переходять на Збройні Сили України, але старша ланка від цього трохи постраждала, тому що виходимо, чим можемо, і адміністрація допомагає, чим може, і ми самі вчителі із своїми ноутбуками, і своїми принтерами, і своїми зусиллями. Ну, але робимо ми це з любов'ю до дітей, тому робимо, тому що ми маємо це робити. Взагалі, скажіть, чи складно було адаптуватися до нових умов цих повоєнних, які зараз у нас в країні? Які складності, чи добре все проходить, чи налаштований процес освітній? Зараз уже налаштований. І як би це дико не звучало, але допоміг нам ковід. Період ковіду, коли ми перейшли вперше на дистанційне навчання, ми у нашому закладі освіти перші дні ковіду, коли було оголошено про карантин, ми шукали спосіб, як краще працювати з дітьми. Хоча всі впевнені були, що ми пішли на карантин на 2 тижні. А як виявилося, ми пішли на півроку на карантин. І за ці півроку, щоб діти не втрачали знання, потрібно було знаходити якісь нові методи, форми роботи, дистанційного навчання. У нас були різні спроби. Ми спочатку записували відеоуроки, виставляли на шкільному сайті, ми шукали онлайн-платформи, ми шукали способи різні. І потім ми всі, от переписка у нашій групі шкільній вчителів, ми хочемо якось так, аби і діти нас бачили під час уроку, і ми дітей бачили під час уроку. І от ми із цим, з такою постановкою ми почали шукати інструменти, аби реалізувати отакий підхід. Бо відеоурок ми записали урок, і ми не розуміємо, а можливо в дитини є запитання по відеоуроку, а можливо дитині потрібно уточнити на якомусь моменті. Так, вона може зупинити на паузу, повернутися назад, але можливо якогось додаткового пояснення дитина потребує. І наші вчителі, а ми бачили, а ми чули, і отак спільними зусиллями ми вийшли на Zoom. Ми почали пробувати цю платформу. Звичайно, спочатку це був, ми не могли, те, що ми знайшли Zoom, це було для нас дуже позитивним моментом, але ми не могли упорядкувати оті повідомлення, посилання на уроки класному керівнику, класний керівник у батьківську групу, у дитячу групу посилання на кожен урок. Ну, це була неймовірна кількість повідомлень за день. Потім дітки відправляли особисті повідомлення вчителям із виконаними роботами. Ну і на допомогу нам прийшла онлайн-платформа «Моя школа», онлайн-журнали. І ми налагодили, нарешті телефони замовкли, нарешті не 400 повідомлень за день. А все працюємо через мою школу. Дитинка заходить на свою сторінку, натискає такий красивий оранжевий екранчик, який у неї появився біля уроку, і вона виходить автоматично на урок. І отак ми працювали. Моя школа дуже допомогла. Ми знайшли Zoom, опрацювали, опанували Zoom, дивилися окремо вебінари, як працювати з Zoom, бо потім була проблема, розробники Zoom не очікували відразу такого навантаження на платформу. Вони удосконалювали її і посилювали для того, аби одночасно могло користуватися велика кількість, бо тоді практично весь світ зупинився. Всі перейшли на онлайн-навчання і всі користувалися Zoom. Це не тільки Мукачево, Закарпатська область, Україна, це весь світ. Ну, грубо кажучи, весь світ, але більшість перейшли на платформу Zoom. І з початком війни ми були хоча б до цього готові, вже напрацьовані були елементи. У четвер, 24 лютого 2022 року, розпочався повномасштабний період вторгнення. Ми чітко в четвер знали, де наші діти, які плани у батьків, хто на той період планували виїжджати, переживали, не розуміли, що відбувається, хтось очікував, що за 3 дні все завершиться, що домовляться, були різні варіанти. Але навіть в період цих роздумів батьків, дітей, вчителів, що далі робити і що далі буде, не дивлячись на це все, у п'ятницю, 25 лютого, ми вже розпочали навчання. Ми в п'ятницю провели онлайн-уроки. Далі було, якщо добре пам'ятаю, на тиждень призупинено навчання.
бо важка була ситуація. Ну і далі вже, слава Богу, ми з дітками, навіть ті, хто виїхав за кордон, вони підключалися на всі уроки, ми з ними працювали. І отак ми перший період налагоджували. А потім літні канікули. Ми переживали за діток, як вони під час літніх канікул. Ніхто теж не знав взагалі, до чого це все далі, як буде рухатися ситуація. Вересень місяць, звичайно, все літо йшла підготовка укриттів. Бо перше – це безпека дітей. А далі дітки чітко вивчили, який клас, в яке укриття йде, з класним керівником, з вчителем проходять, що вони мають мати з собою. Тобто алгоритм поведінки під час повітряної тривоги, надзвичайних ситуацій, замінувань, бо різні ситуації були. Дітки чітко знають, що вони мають робити. І вже за більше як 2,5 роки повномасштабної війни дітки чітко реагують. І діти дуже свідомі у цьому питанні. І вони, коли чують сигнал повітряної тривоги, вони, перші їхні слова, знову ця русня не може заспокоїтися. Знову хтось помре. І у них, у них такий стан, вони би хотіли щось змінити, повпливати на цю ситуацію, ну, але вони не можуть. І у них така щира іде ця емоція жалю і ненависті до вбивць російських, що це, ну, у них все однозначно. Вони чітко розуміють, хто їхній ворог, і вони чітко розуміють, що вони хочуть бути громадянами України. Патріоти наші маленькі. З 1 по 11 клас. Взагалі кажуть, що війна дуже змінила дітей, що діти подорослішали передчасно. Ви як це помічаєте у поведінці дітей? Ми помічаємо, тому що от вчора ми проводили виховні години з нагоди Дня захисника та захисниць України. І була вікторина по військовим предметам. У них висвітлювалися ілюстрації. А вони мали назвати ці військові предмети. Вони чітко називали каска, бінокль, берці. Вони називали військове спорядження, вони навіть називали військову техніку. Ігри в дітей змінилися. Якщо раніше просто там футбол пограли, у них тепер дійові особи під час ігор на перервах. Я солдат, я військовий, я йду рятувати. Ну і асоціація з нашими військовими в діток одна – захисники, рятівники і асоціація з безпекою, коли вони чують про наших захисників. Дуже свідомі діти, вони напевно, ще більше усвідомлюють, як ми. Розкажіть взагалі про успіхи ваших дітей. Чим ви горда? Ну, наші дітки, навіть не дивлячись на ці всі ковіди, на ці всі ситуації складні, в яких ми опинилися, вони є моїми мотиваторами. Вони, їхні досягнення і їхні прагнення до знань нових мене надихають і допомагають рухатися вперед. Вони кожен рік ми маємо, звісно, це всі вчителі у нас у місті, з усіх предметів, представляємо діток на міських олімпіадах, обласних олімпіадах, колеги є, які мають на всеукраїнських олімпіадах призові місця. Це дуже великий труд. Ми з моїми учнями приймали участь у конкурсах, всеукраїнський конкурс учнівської творчості студентської, історія України та державотворення. Ми писали дослідниць роботи, і наші дітки два рази отримували призові місця на всеукраїнському етапі, третє призове місце. Роботи були на різні теми. Роботи у нас були на тему волонтерства і на тему окремо з нагоди сторіччя революції української 1917-1921. Оці три роки проходила і ще плюс окрема тема по революції. Ми писали, ну тут можна було брати період революції за всю історію. І ми брали з ними революцію гідності, тому що
що і батьки наших діток були учасниками, і наша колега-вчитель географії Біланин Жанна Володимирівна, вона була учасником Революції Гідності, вона стояла на Майдані у Києві. Тобто ми мали поруч людей, які були безпосередніми учасниками подій. Ми могли з ними поспілкуватися, ми брали від них інтерв'ю, вони нам розповідали, пояснювали, ми дивилися на їхні пам'ятні речі, які вони привезли з Майдану. Вони нам, ну, з перших вуст інформація була. І тут у нас було призове місце в Києві. Ну і минулого року, навчального минулого року, бо ми вчителі живемо не за календарними роками, а за навчальними. Минулого навчального року ми брали участь, ми писали наукову роботу у Малій академії наук на тему військової журналістики, особливості роботи військового журналіста у період повномасштабного вторгнення. І учень мого класу, тоді випускний 11 клас, Чечур Станіслав, зайняв на всеукраїнському етапі третє місце. Надзвичайно цікавий досвід, дуже цікавий досвід. З чого ми починали? Ми починали, що шукали людей, які би нам допомогли, які є безпосередніми учасниками, і які би нам розповіли про це зсередини. І дуже така була цікава історія. Я то, знаєте, через дали контакти одних людей, ми перетелефонували, потім отримали контакти інших людей, потім третіх, п'ятих, десятих, і випадково вийшли на військового журналіста, який прикріплений при 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців, прикріплений фотографом, він з ними проживає, Валентин Кузан, він уродженець Іршавщини. Зараз вони знаходяться, ну, на запорізькому напрямку, давайте так скажемо, бо деталі нам сказали, не можна розголошувати. Навіть мали пряме включення. Він із бліндажа підключався до наших дітей, і вони мали можливість задати питання. І випадково ми вийшли на... Тоді ця людина вела сайт Сухопутніх сил України, ну, однією з тих, хто займалися сайтом, і потім він став речником ОСУ в Таврії. Пізніше ми дізналися, що ця людина замість Юрія Ігната стала речником повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. І ми з ним мали інтерв'ю, він люб'язно погодився, він нам розповів про деталі своєї роботи. Ну і також ми вийшли на контакти Мар'яна Кушніра, журналіст Радіо Свобода. Він теж погодився дати нам інтерв'ю, вони поділилися своїми матеріалами, розповідали про перші дні, як вони очікували на харківському напрямку наступ, на, вибачте, вони очікували в Донецьку, на Донецькому напрямку, а виявилося, що більша частина пішла на харківський. Вони розповідали, як вони на пасажирському автомобілі переїжджали, аби зняти сюжет про цей наступ, як іноземні їхні колеги поруч з ними знаходилися і ділилися апаратурою для проведення відеозйомок. Ну, це дуже цікавий досвід, бо учень Станіслав, який писав цю роботу, він, ну, його цікавила журналістика, і навіть одним із варіантів у подальшому обрання професії він, ну, розглядав журналістику. Ну, але коли побачив зсередини, наскільки це важко, наскільки це відповідально, ну, змінив пріоритети, обрав інший фах. Ну, але все рівно це був досвід, який дав можливість учневі обрати собі професію і зрозуміти, що все-таки до чого більше душа тягнеться. І наостанок розкажіть, будь ласка, чи бачите ви якісь проблеми в сучасній освіті, на ваш погляд, що б хотілося би змінити? Ну, проблеми є всюди. Це не лише в освіті. Звичайно, що є і у нас проблеми. Ну, я буду банальною, звичайно, хочеться підвищення заробітної плати. Бо, ну, дійсно, успішний учитель, який досяг вершин, і навіть це не тільки конкурси, олімпіади, це не тільки наукові роботи, але погодьмося, що це і фінансова сторона.
І коли ви стоїте перед учнями як реалізована особа, особистість, яка досягла не тільки у професійному розвитку зростання, але цей професійний розвиток дав їй фінансове підґрунтя, фінансову опору, це теж дуже великий плюс, і це мотивація в тому числі для дітей. Ви стоїте перед ними як приклад того, про що ви їм говорите. Навчайтеся, ваші знання – це ваші гроші. Матеріальне від вас можна відібрати у лічені секунди. Ми живемо в період війни, не дай Бог, ніхто не може передбачити, але ракета може прилетіти у будь-яку точку і наше майно від нас забрати, а наші знання від нас ніхто не забере. Про проблеми в освіті, звичайно, хочеться більшої підтримки з боку безпосередньо Міністерства освіти. Дуже прикро чути вислови про те, що вчитель іде на роботу не через заробітню плату, що це ентузіасти, що це хобі і так далі. Все-таки хочеться почути здоровий глузд, що нас підтримують, місцева влада підтримує, бо спілкуємося із колегами про різні нюанси стосовно матеріально-технічного забезпечення шкіл. Ну, різні регіони, різні можливості і різний рівень забезпечення. У нас, слава Богу, ще можна миритися. Хочеться більшої підтримки від міністерства. Хочеться, щоб нами керували ті люди, які працювали в школі, які бачили дітей і які з ними пропрацювали хоча б якийсь період часу. Ну, наостанок з нагоди Дня вчителя хочемо привітати вас і всіх освітян нашої країни з цим прекрасним днем. Побажати вам наснаги, зацікавлених учнів та легких буднів. Нагадаємо, в ефірі була програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях була Мар'яна Писаренко, педагогиня Мукачівського ліцею № 8. До зустрічі на каналі МСтудіо.